Вітаю вас на Ютубі Каразінського, і сьогодні ми продовжуємо подкасти з каразінцями. І сьогодні у нас дуже цікава людина. Це людина, завдяки якій мене побачило більше 300 тисяч інших людей, а також людина, яка принесла університету мільйон, і це не про гроші. Сьогодні у нас в гостях тіктокерка Каразінського Дана. Дана, уху! Головне, щоб Дана щось знала про Дану. Мене TikTok об'єктивно дуже-дуже дратував. Щось придумали, щось отак оп, зняли, потім змонтували в самому TikTok, додали декілька там просто вставочок зі слів і все. Тому це реально дійсно дуже великий такий етап, ну, дуже велика кількість робот. Сижу, вирізаю собі котиків, собачок, вставляю їх, вони там прикольно всі, і щось там ще. Видайте тіктокеру премію. Це каже, вибачте, я тут тіктокер, і вони більше ніколи в житті до мене не підійдуть. Тікток — це повний крінж. Ми вже старі трошки. Ну, поки я ще витягую, поки ще все окей. Я вже загуглила всі ті модні слова. Ярик десь в 200 разів веселіше. Буквально. Який чоловік. Чи не підписав ще Голівуд з Яриком контракт? Так, що... Алло, Голівуд. Ну, грубо кажучи, миша отак прокатилась по столу, і у миші 5 мільйонів переглядів, а у нас 300 переглядів. Я б хотіла попрацювати з якимось рестораном або кафе, щоб їсти там безкоштовно їжу. Мені дуже сподобалось, коли я облила Ярка водою. Я ж переживав, що... З першого кадру не вийде? Ні, я не за це переживав. Я переживав, що там спочатку такі відео, зараз ти вже мене водою облаєш. Я, ну, що буде далі? Боюсь уявити, що буде далі. Да. Що ти далі придумаєш там? Заради цього я вчора пропонувала Ярику взяти машину і велику мотузку, прив'язати його до мотузки, щоб машина від'їжджала від нього, але він чомусь відмовився. Дуже у нас був вайб, да? Ти зараз так кажуть. У нас вайбова атмосфера. Вайбова атмосфера, вайбовий подкаст. Якщо ви хочете бути тіктокерами, ставайте, класно, це дуже непогана робота. Дана, привіт! Привіт, привіт! Дана, ну що, як в тебе справи? Розповідай. Ой, та загалом все добре. Дуже рада, що ти мене запросив. Та давно з тобою не бачився, аж з минулого тіктоку. Так що, так. Так, я також дуже радий, що ти до нас завітала, що ти в нас в гостях. І, да, дійсно, давно не бачились. Так. Цілих хвилин 5 тому, всім напевно. Привіт. Всім привіт. Ну, Дана, давай почнемо одразу з найцікавішого питання, яке турбує всіх наших підписників. Як потрапити в TikTok Каразінського? Як ти це зробила? Це був дуже важкий шлях. Спочатку мені довелося здати ЗНО. Потім вступити до Каразінського на соцфак, довчитись до 4-го курсу і потім піти на практику в Центр зв'язків з громадськістю. От, до речі, разом з Яриком. От, і після того ми залишились тут працювати і досі працюємо. Так, я буду робити сьогодні вигляд, ніби я нічого не знаю про Дану, хоча, ну... Щоб ви знали, ми одногрупники, тому ми багато один про одного знаємо. Тому так. Але да, сьогодні ми поспілкуємось, ніби я нічого не знаю про Дану, і Дана про себе буде розповідати багато цікавого. Головне, щоб Дана щось знала про Дану. Та я думаю, що Дана багато знає про себе. Я хотів би тебе спитати, ось тоді, давно, коли там 4-й курс, ми пішли з тобою на практику, і відверто кажучи, що я, що ти, ми не дуже там щось тямили, там дуже сильно в тих там якихось відосиках, яких монтувати, це було дуже складно, були складні часи, коли нас змушували все перероблювати, і було 100 мільйонів правок. Як взагалі ти тоді адаптувалась, наскільки швидко ти от звикла до цього всього, зрозуміла цей TikTok, як його робити, там, як монтувати ці відео, наскільки це було складно і як довго це було, ця адаптація? Ой, взагалі, ну, от просто розкажу трошки про наші відносини загалом з TikTok. Я його завантажувала 3 рази,
І чотири рази виходить. І три рази його видаляли, бо він мене починав дико дратувати, і я вирішувала, що ні, ну то взагалі не для мене. І ну, в той момент я навіть не могла уявити, що я буду заробляти з цього гроші. Це взагалі дивина. От, та. І коли ми прийшли в університет, ми ну, об'єктивно насильно щось тямили про TikTok. Це була просто як додаткова така наша задача, бо ми мали ще деякі задачі. От, ну, і, чесно кажучи, перші десь місяці 3-4 мене TikTok об'єктивно дуже-дуже дратував, що ми мали це робити. От, тому в той момент у нас, якщо погортати, то можна побачити просто якісь такі дуже крінжові смішинки. Ми з Яриком там і як зайчик танцювали, і як, ну, що там тільки не було, там реально то страшні часи. Нам навіть писали коментарі, колись ми з Яриком, це було дуже сумно в той момент, от, бо ми з Яриком записали відео, типу, для абітурієнтів, щоб сказали, що абітурієнти можуть задавати нам питання, от, і ми будемо на них відповідати. І перший коментар, який був, був, коли ви почнете, коли ви перестанете знімати відео, як в ПТУ. Це було дуже сумно, але от вже десь... Скільки, мабуть, роки півтора, та нам таке не пишуть, і це дуже файно. І це та... я тебе приб'ю дуже велика заслуга. Дани, якщо хтось не знає, то Дана це та саме та людина, яка ну от вона все робить з TikTok-ом. Вона там пише сценарії багато. Ну, ми про це поговоримо ще, що входить в цю роботу, але це все завдяки їй. Так. Ну і ще завдяки Ярику, який чудово нас грає в усіх тіктоках, робить абсолютно все, що я йому кажу, і не каже, що ой, ні, я те робити не буду. Ну, трошки ну, буває, кажу, так... та, але ми все одно знімаємо ці відео. Та, так що, ну так, насправді десь адаптація до того, щоб навчитись взагалі щось знімати, щоб навчитись якось робити. Я не знаю, мені здається, що прям на гарний рівень ми вийшли десь рік тому. О, тобто це було десь після 7 місяців роботи в університеті, але враховуючи те, що ми мали ще інші задачі, я вважаю, що це непогано, бо, типу, ну, все йшло дуже поступово, і насправді в той час, ну, TikTok взагалі виглядав набагато гірше, ніж він виглядає зараз, тому так, але... Якщо... Ну, слід сказати, що взагалі тоді, коли ми прийшли, такі складні часи переживав університет, в принципі, людей було дуже небагато, це тільки недавно почалася війна, ось, і тому ми якось і займалися і одним, і іншим, і третім, і десятим, і якось той TikTok був збоку, і ми так не хотіли щось там робити, знімати, і так якось воно важко було, але потім були зміни у нашому центрі. Ми працюємо в центрі зв'язків з громадськістю. Це саме та структура, яка займається соціальними мережами. Ось багато кого цікавить, куди ми відносимось. Так ми, от ми прям офіційно прям працюємо. Так. Справжні каразінці. Ми ще й випускники, про це теж поговоримо. От, і тоді у нас дійсно був такий більше аматорський підхід, я б сказав, так, до TikTok. Так, ми робили тоді TikTok просто, бо це був, було, був один з наших обов'язків, от, тому ми мали його робити, тому ми просто робили, типу, ми приходили в універ такі, Ярик, нам треба зняти TikTok. І ми сідали і щось намагались зняти, от, тому так. Так, от. А потім були зміни, і вже більше почала займатися зосереджено Дана TikTok-ом. Вона прям почала там вивчати це питання, там досліджувати, як що впливає на просування в TikTok-і. Багато цікавого, різного. Ось, можливо, навіть колись Дана зробить свій курс по TikTok-у. До речі, можливо, щодо так. цього, можливо таке? Хотіла б зробити свій курс з TikTok-у? Ой, ну, я поки не можу про це казати, тому що я ще не маю такого досвіду дуже-дуже великого, яким можна було б ділитись. Тобто, ну, подивимось, можливо, колись, коли я буду супер-тіктокеркою і буду мати свою тікток-агенцію, тікток-команду, от, можливо, та, можливо, тоді щось таке буде. Ти кажеш там мати свою агенцію, TikTok-команду, прям так масштабно. Багато хто з людей навіть не усвідомлює, скільки роботи може бути пов'язано із TikTok-ом. Багато для кого це просто щось там хіханьки-хаханьки, mm-hmm. да, як кажуть. Але, ну, якщо відверто, то там
Ми знаємо, що це не так легко і не так просто, як це здається. От, і що це все не просто так, що ми прийшли такі, а, знімаємо, зараз якийсь прикольчик і все. Ось, і, можливо, розкажеш трошки про саму суть роботи, що дійсно іноді прям ціла команда потрібна для зйомок, як у нас буває. Так, загалом за тим одним відео, яке ви бачите в тіктоці, стоїть дуже багато роботи, бо ну, дуже багато етапів, бо, по-перше, спочатку, ну, перш за все, людина має мати якусь надивленість в тіктоці, тобто людина має передивитись, ну, реально багато тіктоків. Це, до речі, один з плюсів роботи тіктокером, бо я можу дивитись тіктоки і казати, що я шукаю натхнення, шукаю референси, і це дуже зручно. Це робота тіктокера, частина роботи. От. Так, це ну, реально дуже багато етапів, тому що потрібно, по-перше, ну, знайти референс або придумати ідею з нуля. Треба прописати сценарій, треба прописати розкадровку, треба знайти акторів. Тобто, ну, часто у нас знімається відео, наприклад, має зніматися не тільки Ярик, а хто ще, і це треба знайти акторів, вмовити цих акторів, вислухати про те, що TikTok – це крінж. Бо, та, потім треба зняти це відео по тим розкадровкам, які ми прописали. Треба підібрати ж локацію ще до того. Треба потім ну, повний процес постпродакшн, тобто це часто запис закадрового звуку, це просто ну, загальний монтаж відео, підбір найкращих кадрів. А я вагітна, то мені дуже важко обирати щось там. Це дуже такий важкий момент. Да, я пам'ятаю, як ти скидуєш кілька варіантів музики, yeah. Як поставити, а я також не можу вибрати, мені і те подобається. Реально важко, так. Складно. І тому так, тому потім оцей весь постпродакшн, монтаж, додаткові елементи, звуковий дизайн і всяке таке, потім ще затвердження. На етапі затвердження також іноді з'являються правки. Да, багато проблем. От, тому, так, тому це реально дійсно дуже великий такий етап, ну, дуже велика кількість роботи. Звичайно, що ну, я не можу порівнювати свою роботу з роботою людей, які там працюють в шахтах, або з військовими, ну, це прям 100%. Тобто це така, ну, це просто творча робота, яка потребує великої кількості там натхнення, якихось скілів там в монтажі, в зйомці, в п'ятому, в десятому. І це ж також треба, ну, я іноді знімаюсь відео, тому треба також якби бути акторкою, тому так, тому це реально дуже багато етапів, а люди часто думають, що, ну, от, дійсно, на початку нашої роботи в тіктоці ми з Яриком просто, типу, щось придумали, щось отак, оп, зняли, потім змонтували в самому тіктоці, додали декілька там просто вставочок зі слів, і все. Ну, але зараз вже це не так працює, тому що зараз ми той етап переросли. Так. Так. Ну, дійсно, складно. Складно буває. Там іноді тільки на самі зйомки іде десь година, навіть більше іноді. Якщо це дійсно, як ми там щось записуємо, треба запам'ятати текст на пам'ять, який Дана написала. От, а це не завжди легко. Да. Я пам'ятаю, колись ми на зйомку одного відео, можливо, ви пам'ятаєте, у нас було відео з викладачами, ми витратили, скільки ми його, 2 дні або 3 знімали? Більше. Так? Ми в четвер починали, п'ятницю не закінчили, в понеділок дознімали. Да, ми 3 дні знімали одне відео, бо дійсно, ну, тобто, у нашого університету є така трошки, ну, одна зі складностей моєї роботи в університеті, це те, що зараз університет працює на дистанційці, і знайти викладачів, які не на дистанційці, ну, доволі важко. І важко, по-перше, те, що їх дійсно мало, цих викладачів, і, по-друге, важко те, що вони дуже часто не хочуть зніматися в тіктоці, бо, ну, у деяких людей все ще живе в голові думка, особливо це у людей, які трошки більш старшого віку, що тікток – це повний крінж, тікток – це взагалі, ну, дуже така та сумнівна штука. Ще, до речі, один прикол розкажу, що мені дуже прикольно користуватись цим в університеті, коли на якихось заходах часто, ну, типу, люди ж бачать, що я працюю в університеті, бо у нас є бейджики, і вони щось у мене питають. Ну, а я не знаю відповідь на це питання, бо я просто, типу, ну, з тим не працювала. І вони щось питають один раз, я кажу, вибачте, я не знаю. Вони питають другий раз, я кажу, вибачте, я не знаю. На третій раз я кажу, вибачте, я тут тіктокер, і вони більше ніколи в житті до мене не підійдуть. Це реально перевірена схема, і це дуже смішно.
точно. Ну, насправді, так, стикаємось ми з тим, що є така недовіра до нас, до нашої роботи, от що, типу, тіктокери, що... До речі, ось про це, тебе це дратує чи ні? Таке ставлення? Ну, та, ну, з одного боку, дійсно дратує, бо коли людина приходить на зйомку і три рази повторює, що TikTok – це крінж, то мені, звісно, ну, трошки сумно, бо я з тим працюю, я витрачаю на це дійсно багато часу. От, тому, та, але, ну, загалом я вже звикла до того, тому загалом, ну, я розумію, що особливо люди більш старшого віку, вони відносяться до цього погано, і, ну, це просто їх думка, вони просто ще це не зрозуміли. От у мене, до речі, бабуся, вона мені 2 роки казала, що TikTok – це повна фігня, от, а потім скачала собі TikTok ще раз. І тепер сидить там і не вилазить. От така от справа. Так, да, тобто треба просто скачати, посидіти і зрозуміти. Так, да, так. Ну, тут мова ж іде також про те, скільки дана вкладає сил у це, тому що, ну, я бачу, я знаю, скільки там вона всього робить, і навіть монтаж, здавалося б, що це там просто, да, хтось думає, це просто накидати відео, там щось склеїть їх і все, але насправді там, вона там додає якісь смішиночки, там щось вічно на якомусь зеленому фоні вирізає хомячков, там, які якихось котиків, а? Так. Ну, це такий об'єм роботи величезний, насправді. От, тому так. Ну, ти кажеш, тебе це не дуже не дратує, да? Тому що ти вже звикла якось. І... Ну, вже так, вже я просто ставлюсь до цього, типу, ну, окей, це ваша дійшло думка. І лояльно, так, так? Так. А що дратує? От прямо давай якийсь твій такий... Ой. Не топ, а взагалі перелік. Ну... Перше, я дуже не люблю правки. О, так. Але мені здається, що правки не люблять всі люди, які працюють в таких якихось творчих спеціальностях. Бо та, особливо я не люблю правки, що типу, все супер, але давайте змінимо музику. А там, типу, все підлаштоване, все відео підлаштоване під музику. І якщо я зміню музику, то мені доведеться перероблювати просто все. Тому та, ну та, мене дратують правки. І ще дуже такий момент мене дратує в нашому тіктоці. Це те, коли нам іноді нам люди пишуть про те, що в Каражницькому є корупція. І, ну, ми проти корупції, ми дійсно проти. От, наприклад, я за свої 4 роки навчання з корупцією жодного разу не зустрічалась, і коли я питала своїх знайомих, вони також не зустрічались. І от. Я також уже за 5.5 років також ні разу не стикався. Так, от. І нам іноді прилітають коментарі про те, що, типу, найкорумпованіший університет. І коли ми відповідаємо, типу, що ми проти корупції, ми хочемо з нею боротись, ми надаємо людині пошту, на яку можна звернутись, то ця людина більш ніколи нам нічого не напише, тому що, ну, це, ну, часто люди пишуть, що, типу, вони пишуть коментарі, але нічого про це по-нормальному не кажуть. Вони кажуть, мені там сват брата сказав, що хтось там десь взяв хабар, і та, і це... Так, було таке не раз. Я особисто пам'ятаю, колись таке було, і я зі свого особистого вже акаунту відписав, що, типу, там, я за, там, на той момент за 4, за 5 років ні разу не стикнувся з цим. Мені пишуть, а було, я кажу, там, ви особисто стикнулися, там, типу, давайте якось вирішимо цю проблему. Він каже, та ні, мені там хтось розповідав колись десь, тому у вас корупція. Це дійсно дратує, тому що... Ну, ми не знаємо, звідки це йде, тому що от ми дійсно провчились, ми не стикались. Багато наших знайомих провчилися, вони також не стикалися. От, і університет засуджує це все, робляться, ну, якби йде робота проти цього, там якось щось регулюється. Тобто завжди йдуть на зустріч і... Так, так, негативний але, ну, це загалом, це людський фактор, тому, типу, ну, університет намагається по максимуму слідкувати за всім цим, але якщо ви, не дай Боже, стикнулись з чимось таким, то ви можете написати на пошту студради або написати на офіційній сторінку університету, і вашу скаргу анонімно розглянуть і ну, зроблять все, щоб побороти таке і щоб більше такого не було. От, тому та, ніколи не бійтесь казати правду і ніколи не бійтесь, що щось там буде погано, бо дійсно університет проти цього, ну, різко проти, і він бореться за це. Так, тому ставимо лайк нашому університету за це. Він так. Молодець у цьому плані. Такі коментарі, вони трошки дратують, скажімо відверто.
Але от якраз щодо коментарів, чи дратують тебе хейтери? Хейтери Каразінського, які, ну, нормальне відео, ненормальне, крінжове, не крінжове. Вони все одно напишуть сам свою думку, що все погано, ви такий поганий університет. Ну, з одного боку, типу, з одного боку, те, що вони хоч щось пишуть, це гарно, бо всі коментарі, вони просувають наше відео, тому от вони напишуть нам якусь гидоту, але це спричинить те, що наше відео побачить більше людей, воно набирає більше поціновувачів і так далі, тому подібне. Але так, іноді бувають якісь такі точкові коментарі. У нас є навіть один хейтер, який, він вже навіть перебрався в Інстаграм, який під кожним відео пише нам дуже неприємне слово. Я думаю, він зрозумів, що це він. Якщо ти дивишся це відео, напиши в коментарі, що це ти, і перестань так робити, будь ласка, ми вже не можемо. Під кожним відео постійно. Але, ну ні, нам насправді не так багато у нас негативних коментарів. Вони бувають там точково, їх буває, ну, дійсно, дуже небагато. Тому, ну, у всіх людей різна думка. Мене тільки дратують коментарі, коли люди пишуть на відео з нашими студентами, яким абсолютно усім до 25 років, які всі виглядають молодо, що вони пишуть ухилянти. Ну, типу, це все студенти, а вони так пишуть. Ну, це їх також думка, так що... Десь так. Сумно стало одному Ярику, який тут сидить у кріслі. Мені також таке писали. Так, ось. Так. Ой, ну, наша робота, ну, давай так, не наша, твоя робота, бо ти більше займаєшся тіктоком. Твоя робота дійсно пов'язана з тим, що треба домовлятися там з різними людьми там для зйомок, там то викладачі. У нас, звісно, є там постійні викладачі, які там погоджуються. Ми, якби, ну, але іноді треба ж і нові обличчя також. Там зі мною зрозуміло, що Дана також знімає тіктоки. Але давай трошки пофантазуємо. Уявимо, що тобі можна було б зняти тікток з будь-якою людиною. З ким би ти хотіла б зняти? От в межах університету, щоб от це так гарно попливало. Це складне питання, правда? Так. Ну, давай подумаємо, що об'єктивно це ж має бути якась зірка, правильно? Прям неймовірно. Каразінська? Ні, чому? Я не скажу, що... в межах університету. Я мав на увазі в межах університету, типу, для університету. Типа, що не для якогось іншого проєкту. Може, ти така, типу, я б хотіла зняти тікток для себе з кимось. Але я мав на увазі, що, типу, для університету тікток з ким би ти зняла? З псом патроном. З песом патроном? Так. Серйозно? Так. А що б ти з ним знімала? Ну, ми з ним зняли смішинку на фоні університету. Щось типу чіпі-чіпі-чап-чап. Я думаю, що це було б файно. Ну, як мінімум, смішно і мило. Так. Да. Слухай, про тренди. Ну, TikTok, він же ж дійсно тримається на трендах, там, на сучасних фішках. Ну, от, і треба там, як би це сказала, молодь шарити. Чи, може, молодь вже так не каже? Ми вже старі трошки. У мене щодо цього якраз і питання, відверто таке, ти тільки не ображайся, добре? Так. От відверто, чи готова ти в якийсь момент сказати, що все, я вже не розумію нічого на тих трендах, TikTok вже все, для мене занадто молодий, я вже, ну, я не витягую. Ну, я думаю, що колись таке час настане, бо от вже трошки, знаєте, починаються перші дзвіночки, коли ну, молодь щось каже, якесь дуже-дуже молодіжне слово, а я, ну, геть не розумію, що воно значить. Я, типу, ну, іноді доводить його гуглити. Це дуже, дуже соромно. От, але не що поробиш, та? Тому що реально дуже-дуже швидко змінюються тренди і треба до всього адаптовуватись. Ну, тому я думаю, що колись то точно доведеться піти з цієї посади, бо, по-перше, я вже не буду схожа на студентку. От така ось. І Ярику доведеться піти, жаль, він також буде схожий, да, не на студента. Так. Тому так, але ну поки я ще витягую, поки ще все окей. Я вже загуглила всі ці модні слова, які там є модні слова. Ми не будемо їх довикладати, може вони щось погане означають, так, ну, так. Нас захейтять. Але ми вже прошарили по ним, вже все добре, так що поки, я думаю, що можна не йти,
поки можна залишатись в тіктоці університетському. Слухай, залишаєшся зараз в тіктоці як студентка, знімаєш відосики, оці всі, шариш за все, а потім відкриваєш свою студію, тікток-студію, робиш агенцію. Набираєш команду і... молоду команду. Молоду команду, так, щоб вони розумілися щоб на цьому всьому. Щоб я була так. стратегом, а вони чисто ці модні тренди задавали. І чудово, і твоє життя і надалі пов'язане з тіктоком. Тоді все вирішено. Так. Знову ж таки, там, про тренди, про це все, там, побачила відосик, ти дивишся, там, якісь референси шукаєш, але ж не завжди ми знімаємо там відео, які ти там придумала саме з цих трендів, та? Там, де просто треба адаптувати до університету, іноді ти робиш більш складну роботу і придумуєш сама концепти якихось відео, сама сценарії там придумуєш, і взагалі в тебе там в голові є якесь вже бачення наперед, перед тим, як його знімати. Чим ти взагалі от надихаєшся, чи що тебе надихає, чи як виникає ось ця ідея в голові щось зняти, от щось ти придумала, от звідки воно береться в тебе? Ой, ну, навіть не знаю, така людина, що мені всі класні ідеї приходять або зненацька, або вже ввечері, коли треба спати, а я лежу і придумую, які нам треба тіктоки познімати. Тому, ну, я не знаю, думаю, що це просто якась певна надивленість, якісь, можливо, сцени з фільмів або серіалів, або щось таке, та й тоді, або просто якась, ну, я ж... З тим, що я вже була в цій ролі студентки, то я, ну, дійсно орієнтуюсь в цій темі, на якій ми зазвичай знімаємо, тому там ми знімали відео, типу, студент на першому курсі проти студента четвертого курсу, і це все списано з нашого життя. Ми засуджуємо студента четвертого курсу, так, який нічого не робив, не робіть так. Вчіться, це класно, вчитися, це дуже корисно. До речі, про навчання. Ти вже згадала, що ти вчилася на соціологічному факультеті, і, ну, у нас прямо і така освітня програма була – соціальні комунікації, реклама, піар. Звучить це дуже модно, круто. Що тобі взагалі дала ось ця освіта? Ти відучилась на бакалаври 4 роки. Чи допомогло тобі це, в принципі, хоч якось у роботі? Ой, ну, загалом навіть якщо, ну, по-перше, мені ця освіта дала те, що я взагалі потрапила на цю посаду, а по-друге, загалом навіть якщо не враховувати прям суто ті знання, які отримала, тому що у нас світ соціальних мереж дуже-дуже швидкоплинний, і тобто те, ну, і в нас за останні роки сталося дуже багато подій в країні і загалом в світі, які, ну, докорінно змінили ситуацію, то я можу сказати, що, по-перше, мені університет дав цей саме скіл пошуку інформації, бо, ну, коли я прийшла зі школи, об'єктивно, я була там таким малюком, який, ну, дайте мені все на тарілочці, і я тоді зможу це вивчити. А в університеті так не працює. В університеті ти маєш, ну... вишукувати інформацію, вишукувати, так. Що університет навчив критично ставитись до інформації, яку ми отримуємо з соціальних мереж, тобто, що треба абсолютно все аналізувати, треба думати на три кроки вперед. Так що це було дійсно прикольно. І ще от в університеті мені найбільш за все запам'ятались два таких практичних моменти, коли на першому курсі в нас був практикум, і ми також, до речі, записували подкасти, тому що я ходила на радіо, от, і ми тут записували подкасти, обговорювали фільми, це було прям дуже круто. І причому от. Прямо у цій студії, але вона була ще іншою тоді. Mm-hmm. Ми тут зробили цю студію. До речі, напишіть коментарі, як вона вам, бо ми дуже старалися. І є людина за кадром, яка в цьому всьому також брала участь, і це було, ну, складно, скажімо так. Вибач. І, вибач, я тебе перебив. А другий який фактор? Ти казала, що перший – це практикум, коли ви записували подкасти. А другий – це коли ми проводили соціальне дослідження, соціальне опитування, дослідження, коли ми мали створити, тому що у нас було дуже багато соціології на нашій освітній програмі, от, і ми прям проводили повноцінне дослідження, створювали опитувальник, оце все. І потім анкетували людей і збирали всі ці відповіді. Це було реально дуже-дуже цікаво і дуже класно. Так що
Так. Я б ще додав би, не знаю, може в твій топ це не входить, але мені дуже подобалось, у нас був курс з практики піар-стратегії, чи якось так він був, у Галини Миколаївни, здається. Угу. Ой, так, так, також було дуже класно. Класно, і ми робили прям повноцінну піар-стратегію для якоїсь організації з якогось фільму. Угу. У мене тоді був Хогвартс з Гаррі Поттера. Мені подобається Гаррі Поттер. Прикольно. Ця франшиза. А в тебе про що було? У мене була школа танців, але я вже не пам'ятаю, який то був фільм, але то була маленька школа танців в селі. От, і це було також дуже прикольно. Так, можна було відчути себе директором Центру зв'язків з громадськістю. Зв'язки з громадськістю – це і є піар, якщо що, тому так. Ми працюємо в центрі піару. От. Це для розуміння. Може, хтось не знає. Ось. Ой, прям згадали такі часи, це трошки понастальгували. Ми ще ж застали навчання якби офлайн. Ми ходили на пари. Так, у нас було так. Це все по-справжньому, як воно було тоді. Про ностальгію, до речі, ми це згадували все. Давай от згадаємо там всі наші відоси. Ну, зрозуміло, що ти всі не згадаєш. Угу. Якісь твій, давай, от, ну, не то, що топ, от якісь твої найулюбленіші відео, тому що, ну, от я знаю, що є відео, які набрали там найбільше переглядів, наприклад, чи ще щось, вони можуть бути. Але є такі, ну, з душою зроблені, які ти також вкладала багато сил. Може, вони так багато і не набрали, і може в тебе от якесь таке відео є улюбленим. Ой. Ну, це важко. Насправді, ну, от, моє найбільш улюблене відео – це відео, яке набрало мільйон, і навіть не через те, що воно набрало мільйон, а просто тому, що воно було таке прикольне. Я от просто прийшла на роботу, це було відео про День студента, і цей День студента був зроблений з мемів, там були котики, песики і всяке таке, і, ну, воно було таке лайтове, таке прикольне. Я навіть, я коли його зробила, виклала, ну, типу, мені було, по-перше, було дуже прикольно його робити, мені дуже сподобалось. Потім, коли приємний я вайб був такий. Так, я просто, те, щоб ви розуміли, я просто прийшла на роботу така, ну, треба зробити таке відео. І сижу, вирізаю собі котиків, собачок, вставляю їх, вони там прикольно всі, і щось там ще. Так що там, мені оце дуже сподобалось. І ще дуже сподобалось відео там, де ми знімали з викладачами, тому що воно вийшло дійсно прикольне. І навіть, ну, в нас потім були деякі правки в сценарії, тому що у нас деякі викладачі додавали прям від себе якісь фрази, це було прям настільки влучно, настільки прикольно, так що та, от, мабуть, це моїх два улюблених, а ще які, ой, ну це важко навіть подумати. А в тебе яке улюблене? Ой, я не готувався, мені треба було переглянути, але давай згадаємо, мені подобались відоси, насправді, тільки були на початку, коли от ти згадувала, що вони були трошки крінжові, то трохи аматорські, але вони були настільки зроблені, знаєте, от, ну, ми тоді, якби, ну, не запарювались там щодо того, щоб це було дуже професійно знято, там експозиція, світло. Це зараз ми там коли знімаємо щось там, у нас окремо людина стоїть зі світлом, там, якщо потрібно, хтось там ще щось робить, там. От, а тоді вони були такі, ну, дійсно, от, якби, такі від душі. Ми не кажемо, що зараз у нас не такі відео, зараз вони просто стали більш такі з серйознішим підходом, а тоді це було от дійсно прикольно. Але мені насправді подобається відео зі мною, яке набрало от більше 300 тисяч переглядів, бо мене багато побачили, мені писали приємні коментарі, люди, які мене знають, мої знайомі, друзі впізнавали мене, однокласники мої навіть писали, там, що типу, о, це ти. От, і це потім ще виставили в пабліки харківські. Uh-huh. От, і мені також з пабліків пересилали. І потім я ще скинув мамі. Кажу, дивись, як круто мене виставили. От. А хто не знає, це, ну, таке крінжове трошки відео. Не в тому плані, що воно крінжово знято, це крінжова робота, бо там не образиться. А в тому плані, що там сама, типу, суть, якби, що я маю бути крінжовим таким хлопцем, який це університет. Він так, працює. Максимально без емоцій, все так дуже сухо, типу, ну. От, дивіться. Так. От. Якщо що, я насправді в житті не такий сумний і беземоційний. Ярик десь в 200 разів веселіше. Буквально. Я на роботі не даю спокою нікому. От. І оце відео. Ось, у мене мама, вона доволі така консервативна, прагматична жінка. Да. Я їй скинув, кажу, дивись, як круто
там мене всі подивилися, там лайкають, пишуть коментарі, а вона каже, нічого не зрозуміла, погана ж реклама. Я кажу, чого погана? Він каже, ну жахливо відіграв. Я кажу, ма, це ж не серйозно, це ж неправда, це прикол такий. Ну, в універі, до речі, багато хто зрозумів, що це прикол з викладачів, проректори. Мене там потім також... та годили, коли ми там в ліфт заходили, або куди ще, вони жартували. Типу, було моя таке. Мама, до речі, також сприйняла це відео не дуже, бо я ж її скинула. Типу, Ярик сказав з точки зору того, що він там знявся, що дуже багато людей його побачили. Я сказала з точки зору того, що я придумала цю ідею, і що от ми так з Яриком гарно його зняли. От, і що, типу, о, класно, що його так, що це саме відео побачило так багато людей. Мама мені також сказала, типу, зрозуміло. От, але так, дійсно, дуже-дуже багато позитивних коментарів було на це відео. І ще, до речі, досі вони продовжують, типу, десь з останнього було про те, що, типу, чи не підписав ще Голлівуд з Яриком контракт. Так що... Алло, Голлівуд. Багато всього прикольного. До Ярика, до речі, в тіктоці багато дівчат залицяються. Під цим відео взагалі було дуже багато коментарів про те, що який чоловік. От, і просили віддати Ярика їм, але сказали, що ми не можемо його віддати, бо не буде кому зніматися в тіктоках. Отак от. Не можна мене нікуди віддавати. Так. От, ну це от таке відео мені дуже подобалося, як ми його і знімали, і ой, там же взагалі там і продовження можна було б знімати, але головне вчасно зупинитися. А ще мені, знаєш, дуже подобалось відео, там де було у нас анонс, здається, це був анонс до Дня спорту, щось таке. І воно було дуже прикольно, тому що я там дурачився, як міг уже. Я там і зі шпагою, чи з рапірою, чи що фехтував. І я там і пригав, і скакав, і в теніс грав. І взагалі це було дуже так прикольно, коли ми там по всіх там спортивних містинах походили. Але дуже сумно, що це відео набрало тоді всього там щось 800 переглядів. Я дуже-дуже розстроїлась, бо ми реально з Яриком дуже багато вклали сил. По-перше, я придумала трошки крінжовий сценарій, але такий, знаєте, щоб був початок, який захопить увагу. Але щось не спрацювало, та, і ми дуже багато перше Ярика оце перевдягали. Спочатку на одній локації, потім поїхали на іншу локацію, там знімали, потім там нас ледь не вигнали. Ми напевно, не будемо розповідати історію. Це було так. Про нас дуже погано, дещо подумали. Так, це вообще. От. Але воно нічого не набрало, але воно все одно залишається. Давай трішки про сумне, що дійсно дуже розочаровує, дуже сумно, коли вкладено багато роботи, воно нічого не набирає переглядів. Так. Це ж не один раз було таке. Звичайно. Загалом часто відео, які ми робимо, такі не смішинки, так, оце все, а коли більш якісь там з наукою пов'язані чи ще щось таке, то воно, на жаль, не набирає. Так. Особливо сумно, коли ми дивимося, що ми зробили відео, вклали так багато роботи, а хтось там просто в нього якась просто, грубо кажучи, миша отак прокатилась по столу, і у миші 5 мільйонів переглядів, а у нас 300 переглядів на тому. Але такі моменти в роботі, тому що не можуть залітати абсолютно всі відео, от, і це нормально. Головне, що ми не здаємось і рухаємось далі. Так, і створюємо. Це коли ти розповідала, тобі сумно було, коли відео не набирають, але коли ти згадувала там найкращі, найулюбленіші свої відео, які тобі подобаються, ти так посміхалася, така в тебе, це так приємно тобі це згадувати. Що ще в тебе викликає такі приємні емоції, пов'язані з роботою? Дуже приємно, коли люди пишуть якісь гарні коментарі про те, що, видайте тіктокеру премію, це мої самі улюблені коментарі. От, і дуже, дійсно, коментарі – це таке дуже приємне, що гріє душу, і коли ти дивишся дивишся під відео, і там є якісь коментарі приємні, це прям дуже-дуже приємно і дуже класно. От, також
Ну, також мені подобається сам результат відео, коли я вже демонтую. І от в деяких, ну, це, звичайно ж, не в усіх відео буває так, що я прям у заході від того, що вийшло. Але в деяких відео, от я прям, я ще його нікуди не виклала, ще ніхто його не побачив, я не знаю, який там буде фідбек відеоаудиторії, але мені вже так приємно, що воно таке прикольне. Це шедевр, це та, просто та, та, щось. 10 разів переглядаю його потім, так що так. Ну, приємно, дійсно, коли коментарі пишуть, тому що розумієш, що ну, це не просто так ти робиш щось, аби... Ой, я ще згадала, ще дуже приємно, коли от ми ж в тіктоці вже світимось, виходить десь, ну, півтора роки, майже два роки. Майже два роки наше обличчя є в тіктоці. От, і було дуже приємно, коли у нас на одному з заходів хлопчик підійшов до нас з Яриком і сказав, що він вступив до Каразінського через нас, через те, що у нас такий класний тік-ток. Це було взагалі дуже-дуже мило. І ще колись ми з Яриком гуляли, ну, йшли додому з роботи, до нас підійшли дівчата і сказали, о, ми бачили вас в тік-тоці, це взагалі, це дуже круто, це дуже приємно, дуже мило. Так, це дуже приємно. Навіть колись ми... Ось нещодавно їздили у відрядження до Києва, і нам навіть коментар написали, що бачили TikTok-команду в Києві, в середмісті Києва, і шкодували, що не підійшли. Ми не соромтесь, підходьте, ми дуже... Ну, ми такі, як на відео, якщо що, ми такі в житті, ми добрі, веселі, чуйні люди. Ну, звісно, ми іноді буваємо сумними, коли в нас щось не виходить, коли ми дуже довго щось не можемо зняти, коли нам відмовляють у чомусь. От, але ми дуже раді, коли нас впізнають, коли до нас підходять. Я так кажу, ніби ми дійсно зірки. Але хочеться хоч іноді побути такою цією зірочкою, коли тебе впізнають і ти так машеш, махаєш рукою. Це дуже приємно. Так. От ми говоримо, і це все про роботу в тіктоці, пов'язану саме з університетом. Але якщо подумати, в якій би сфері ти хотіла ще попрацювати з тіктоком, що б хотіла познімати? Я б хотіла попрацювати з якимось рестораном або кафе, щоб їсти там безкоштовно їжу. Це взагалі, я дуже-дуже люблю їсти. Це прям, ну, я не знаю. Так що реально проєкт, в якому можна було б знімати їжу, це просто, ну, я дуже це хочу. Якщо вам потрібен тіктокер, зв'яжіться зі мною. Так, я готова. Ярик готовий їсти на камеру. Ми будемо по черзі їсти і знімати. Ми прямо командою будемо. Так, будемо я командою актор, їсти. Я актор, ти головна, да? Так. Так що, та, ну, дуже б хотіла так попрацювати з якоюсь фуд сферою. І також, ой, ну, напевно, було б прикольно ще попрацювати з якимось, ну, це дуже так, неочікуване, але з якимось або садочком дитячим, або зі школою, з молодшими класами. Тому що, ну, тут ми працюємо з такими вже, ну, грубо кажучи, сформованими особистостями, тому що коли, ну, тут майже всім вже після 18 років, от, а там, де в школі, там дуже багато прикольного всього можна придумати, бо у дітей такий свій цікавий підхід до всього. От, так що, так, це було б також цікаво. Ну, до речі, от навіть у нашій роботі було б дуже класно, якби у нас були студенти. Нам цього дуже не вистачає іноді для якихось відео. Ми так раді, коли хтось щось десь, ми їх знімаємо, викладаємо. От. Ми, може, іноді і не знаємо, що з ними знімати, і не хочемо придумувати щось, але так круто, коли просто так відвикли вже від студентів, і коли ми їх бачимо на днях відкритих дверей або на якихось таких заходах, ми прям такі, о, студенти, давайте ми вас щось спитаємо, хоч щось. І коли вони ще й погоджуються, це вообще лайк. От, і до речі, от те, що не вистачає студентів, це знову ж таки, от, ну, це не те, що дратує, це складнощі у роботі в університеті, у нашому університеті, зараз у Харкові, на жаль, от так от. А які ще, можливо, складнощі от виникають у роботі? Ще дуже велика складність в тому, що це дійсно творча робота, тобто я не можу там прийти і просто щось на комп'ютері клац-клац-клац, або просто щось якесь таке... машинально зробити, це потребує гарного настрою і потребує якогось натхнення, і дуже важко, коли його нема.
Так що так що це така дуже, ну, дуже велика проблема. В цьому плані складна робота. Так. Ми вже не раз спілкувалися, ми ж сидимо собі, там спілкуємось між собою, командою, і Дана вже не раз сказала, що я б краще пішла кудись працювати офіціантом чи ще кимось, що ти собі. Ну, це спокійно. Якісь у мене там моменти бувають іноді в житті, коли, ну, стабільно десь раз в місяць я думаю про те, що можливо треба змінити роботу на якусь просто там звичайну, де треба робити просто якусь механічну роботу, і не треба сильно багато думати, не треба щось вигадувати, бо, типу, ну реально, коли в мене поганий настрій, то я сижу і я не можу, ну, геть нічого придумати, в мене, ну, погано виходить знімати, коли поганий настрій. У нас погано виходить з Яриком взагалі, от також, коли в Ярика поганий настрій, це щось знімати, гаплик там. Тік-току. Та? Тому що Ярик буде з дуже-дуже сумним обличчям. Я не йому буду 10 разів казати, Ярик, треба веселіше, Ярик, треба веселіше, а Ярик вже намагається. А от воно ніяк не йде, так що та, це така проблема. Так. Але, мабуть, це така проблема, яка спіткає всі творчі роботи. Я думаю, що так. Так, так що. Я думаю, це зустрічається, як кажуть, творча криза, напевно, але не в таких масштабах. У нас поки вона якось так зустрічається. Ну, є таке у нас, що ми думаємо, а краще піти кудись там, я не знаю, працювати, щось робити там. Ну, що ти просто прийшов, відпрацював і пішов. Знаєте, не треба там вдома сидіти, думати нічого про це, не треба там вдома допрацьовувати, домонтовувати щось. Не треба перевіряти коментарі, відписувати, бо, ну, різне можуть написати, треба щось швидко реагувати якось. От, але якщо в цілому, то у нас прикольна робота. Так, дуже класно. Так чи якщо ви хочете бути тіктокерами, ставайте, класно, це дуже непогана робота. Так, я думав, ти щас, зараз розповісти трошки, чому це прикольна робота, ти просто така, так, підв'язочку зробити. Ага. Ні, ну давай відверто, от що подобається от в роботі, ну якщо ми кажемо конкретно там про нашу зараз роботу в цьому місці. Мені дуже подобається, що ну, працюючи в університеті на такій посаді, я змогла побачити, ну, дійсно багато того, що я не встигла побачити за час навчання в університеті, бо у нас банально було дуже мало часу, поки ми навчались очно. Тобто ми побували в ботсаду університету, ми побували в декількох музеях, ми побували в музеї астрономії, подивилися, що це, через цей... Боже, я забула, як це називається. Ну, якийсь пристрій там. Та, через пристрій, телескоп, на які бінокль, дивляться там на зірки. Ми побували вже на закритій хімічній лабораторії в Києві, на якій працюють наші студенти. Та й загалом ми спілкувалися з багатьма людьми цікавими, і це дійсно прикольно. От ми побачили всю цю кухню, яка проходить за кадром. Ми також побачили, до речі, багато зірок, бо до нас приїжджав і Вакарчук, і Жадан, і Тік, і так далі. Ну, тобто реально багато всіх людей ми побачили, і це дуже прикольно. Ми мали шанс взяти у них інтерв'ю, попитати у них. Ми також на цій роботі маємо можливість позитивні сенси показувати. Ми можемо показувати, от у нас був проєкт, який придумала наша СММниця Юлія, про те, що ми брали інтерв'ю військових. От, і це було також дуже класно, бо ми випустили певну серію цих інтерв'ю, і це було дуже цікаво, щоб, бо у кожного військового власний досвід, у кожного військового власна думка, і це було прям дуже цікаво це послухати, прям після кожного інтерв'ю все більше і більше думок на цей рахунок. І це ви дійсно. Ви їх, до речі, можете подивитися, вони є і на Ютубі, я не пам'ятаю, чи всі, але так, і в Тіктоці є окремий плейлист. Так, з військовими. І на сайті Каразінського університету також окрема є вкладочка там. От, тому можете переглянути, дійсно цікаво. Я взагалі, оце ти розповідала, я так подумав, що дійсно ми студентами багато чого не знали, тому я б зараз трохи так закликав би
каразінців, от студентів саме, які дивляться, абітурієнтів, майбутніх студентів, щоб ви це все не прогавили, тому що дійсно дуже багато університет організовує, робить, підписуйтесь обов'язково на соціальні мережі, і це зараз не як реклама, там просто щоб ви на нас підписалися, а в тому плані, щоб ви для себе черпали багато нового, дізнавалися, ходили на зустрічі, бо дійсно класно те, що університет, навіть зараз, навіть в таких складних умовах, ми там щось намагаємось організовувати, організовуємо зустрічі. Дуже буквально багато, та, вибач, перебила, у нас дуже багато проходить всяких освітніх лекцій, наприклад, з останнього, це до нас, в наші безпечні простори, проходив пан з ТЛК, от, і він нам та я розповідав. Думаю, ви знаєте про кого це. Так, і він нам розповідав, це людина, завдяки, ну, якій ми всі завдячуємо за те, що він попереджає нас всіх про небезпеку. От, і він провів цілу велику лекцію студентам нашим про те, що про те, наскільки важливо, наскільки важливо піклуватись про себе, наскільки важливо ховатись, де потрібно ховатись, як себе поводити в якихось таких критичних ситуаціях, і це прям дуже класно. І це було не просто сухо, там, ховайтесь, лягайте, це було прям обґрунтовано з певними випадками з його життя, тобто це було дійсно дуже-дуже класно. Так. Так. Ну і взагалі багато, ну в принципі багато зустрічей організовував університет. Ось буквально вчора приїжджав американський лектор, чи як правильно сказати, викладач. Mm-hmm. Ну, я не думаю, що вони в них викладачі, лектор, напевно, ментор, не знаю, професор, там, можливо. От, і це, до речі, класна можливість попрактикуватись свою англійську, тому що я, наприклад, погано знаю, коли ти слухаєш, а там всі дуже розумні сиділи, там, коли запитали, вам потрібний переклад, всі сказали ні, і я такий сижу один. От, от, але це дуже класно, коли ти зі своїм якимось середнім рівнем знань все одно слухаєшся, там щось намагаєшся зрозуміти. От, тому так, приїжджають різні цікаві люди, з якими можна поспілкуватися, вони дуже позитивно налаштовані на будь-які питання, на діалог, тому ще раз кажу, слідкуйте обов'язково за соціальними мережами, за анонсами. Так. Багато цікавого відбувається, відбувалося і буде ще, я впевнений, відбуватися. Так, і ми сподіваємося, що тільки краще і краще буде з кожним разом. Так, і ще я хочу додати від себе таку маленьку крихітну настанову, яку б я могла дати собі, там, наприклад, на першому курсі, що навіть якщо ви кудись не хочете йти, ну, не те, що у вас там є якесь внутрішнє почуття, що вам 100% не треба йти, а просто, ну, вам трошки так лінька, знаєте, просто так не хочеться, що сьогодні, може, і не піду, то я вам раджу краще трошки перебороти себе і піти, бо, ну, як то кажуть, краще прийти і пожалкувати, ніж пожалкувати, що ти не прийшов, бо дійсно я на першому курсі втратила там багато деяких заходів прикольних, на яких я б мала, могла взяти участь, але мені просто було лінько і туди їхати. Тому я не поїхала, а потім, ну, якби, та, почалась дистанційка, коронавірус і та. І, на жаль, вже особисто я, наприклад, вже і не слідкував особливо за всіма подіями, якось все було так. Так що так, вдома. Обов'язково ходіть кудись, дивіться, знайомтесь, ніколи не соромтесь, бо, ну, дійсно, я така трошки сором'язлива людина, і мені важкувато ходити в якісь незнайомі місця, але коли я приходжу, то я розумію, що немає нікого, хто негативно налаштований до тебе. Тобто, ну, об'єктивно всім все одно, що ти там вдягнений, як, ну, взагалі, як і що, так що не соромтесь, проявляйте себе і будьте щасливі. Це буде добре. До речі, оце ти згадувала заходи. Який захід найбільше запам'ятався з університетського життя, коли ми ще тоді давно були? Вчилися. Є ще щось таке, що повпливало на тебе? Ну, за час нашого навчання, я думаю, що це альма-матер, бо це було дуже-дуже класно. Ну, це я прям також думав про це. Так, це прям такий був масштабний дуже проєкт. До речі, Ярик був Тімоном, це отакий той сурікатик, та, а я була гієною. Ми там танцювали всі. Ну, ми такі були. Та-та-та. Цікаві гієни ми були. Bad girl, я б сказав. Так. Так. Можна так сказати? Так, я думаю, що можна. Можна. От. І це було дуже класно. А от за час того, як я працюю в університеті, ну, ми ходимо на кожен захід, тому що ми маємо його знімати, показувати, слідкувати. От. І, мабуть,
Найбільше мені сподобався цей наш благодійний бал минулого року, благодійний зимовий бал, бо це була дуже класна атмосфера, і за той час ми зібрали наче 200 з чимось тисяч, які передали військовим. Це було дуже класно, що тут була якась мета, позитивна мета, і те, що ми зібрались, те, що, ну, взагалі, це було дуже-дуже класно і дуже атмосферно. Таке так. Новорічне диво маленьке. Так, приємна обстановка, взагалі, якщо цілком казати, ще й добру справу зробили, допомогли. Угу. Так, це ти згадала Альма-Матер, було класно. І, до речі, зараз вже відроджується ця традиція, і вже цього року, до речі, ж хочуть провести. Угу. От мені дуже цікаво, я це згадував нещодавно, я навіть так дивиться за кадром, там у нас наша людина, яка це все допомагає організовувати, ці всі подкасти. Я показував їй, як ми там виступали, показував, як і ви там танцювали, як і ми, і взагалі класно було. І я дійсно чекаю, от зараз уже не в ролі учасника, а в ролі, як, ну, не скажу, що я буду там якось приймати участь в організації, але висвітлювати події, я думаю, ми 100% будемо, і мені дуже цікаво, я б хотів би подивитися. Але давай повернемось знову ж таки до того, що ми дуже багато говорили про TikTok. Ми там і посумували, і понаслігували, і усміхалися, і раділи. І от у мене таке питання зараз. Взагалі, чим унікальний TikTok, ось ця платформа? Що б ти сказала, що от я там обрала TikTok? Ну, зараз уже от ти працюєш в TikTok, чим він унікальний от, на тлі інших соціальних мереж? TikTok дуже-дуже класний тим, що твоє відео може побачити абсолютно будь-яку аудиторію. Тобто ти можеш виставити своє перше відео, і воно може набрати, ну, типу, однакова кількість вірогідності, що воно набере або 300 переглядів, або одразу мільйон переглядів. Тобто, дійсно, людина в будь-який день може прокинутися, людина або бренд може в будь-який день прокинутися популярним. Ваші відео можуть безкоштовно побачити реально дуже-дуже велика кількість людей, і це дуже прикольно. І так, от мені це подобається найбільше, тому що ми охоплюємо нереальну кількість людей. От, і, мабуть, це така основна перевага, тому що, наприклад, якщо в Інстаграмі, то органічне просування там не настільки легке, як в TikTok. Ну, не те, що легке, не настільки швидке, як в TikTok-ці. От, так що, так. Я взагалі вважаю, що кожній людині було б класно, кожному бренду і бізнесу було б класно мати свій TikTok. І якщо ви бачите, що, наприклад, вам просто як особистості є про що розказати, або вам просто хочеться про щось розказати, і просто навіть не про що, просто показувати свій день, вашого котика, собачку і так далі, то показуйте, не соромтесь, не бійтесь, бо ну, ви в першу чергу робите це для себе і для свого майбутнього, так що та. Всім рекомендую. До речі, я от якраз хотів зробити підводочку і хотів згадати, як десь рік тому це, напевно, було. Uh-huh. І у нас був тут семінар у студентів, проводив наш викладач. От, там, за бажанням, за можливістю, якщо студенти хочуть, вони можуть там відвідати це. Не часто, звісно, в наших умовах, але іноді є. І нам цей викладач запропонував щось там розповісти трошки про TikTok. От, і Дана розповідала там так натхнено, так багато. У неї там ціла презентація була про TikTok, дуже багато всього цікавого. І вона от в кінці казала те саме, що там обов'язково заводьте TikTok, він кожному потрібний, і бренду, і бізнесу, і людині як особистості, в принципі. І знаєш, я дуже радий, що в тебе ось залишається ось цей настрой щодо TikTok, що він не змінюється, і ти не зраджуєш у своїх таких, як би це сказати, принципах, так, щодо TikTok, щодо взагалі соціальних мереж. І це дуже класно, так, що ти так бачиш TikTok. От. І я думаю, що ми могли б ще дуже багато спілкуватися про TikTok, це про точно. Те, як ми знімаємо відео, про те, як це відбувається. Ну, до речі, але давай. Всі, до речі, ви можете побачити, як це відбувається іноді перед головним корпусом університету. Бо це насправді з боку виглядає дуже смішно. Останнє відео, яке ми знімали перед університетом, було там, де ми з Яриком так дуже пафосно йшли, і ми зробили десь 40, напевно, цих проходок, щоб воно було дурманно. Півгодини точно на це викрутило. Так, і нас навіть хтось зняв нас з вікна університету, як ми ходимо. Так що це було, так.
Іноді ви можете подивитись на це. Так. Знаєш, я хотів закінчувати, але давай закінчимо на дуже якісь такі позитивні ноті, бо було так серйозно, там про настанови, так все дуже гарно. Але якщо ми поговоримо і згадаємо щось цікаве там зі зйомок, який от найсмішніший у твоєму житті, можливо, крінжовіший момент от під час зйомок, що тобі от запам'яталося з такого, що під час зйомок було? Мені дуже сподобалось, коли я облила Ярка водою. Я сподівався, ти не згадаєш це. Та, ну це був дуже прикольний початок, це був у нас такий кетч-початок. От, і та, там ще можна, якщо продивитись відео, можете побачити, як я не втрималась і трошки посміялась в кінці. Да, було таке дійсно, ми тоді знімали, і я так намагався відтягувати той момент, коли треба зняти оцей початок, коли мене обливають, і вона так з чашки як полоснула по мені тою водою, я такий стою. Я дійсно дуже переживав, ну я не переживав, що ти мене водою обільєш, я переживав, що... З першого кадру не вийде? Ні, я не за це переживав, я переживав, що там спочатку такі відео, зараз ти вже мене водою обливаєш, я, ну... Що буде боюсь далі? Боюсь уявити, що буде далі, да. Що ти далі придумаєш там заради цього прикольного початку? Я вчора початку пропонувала Ярику взяти машину і велику мотузку, прив'язати його до мотузки, щоб машина від'їжджала від нього, але він чомусь відмовився. Так що поки так будемо без такого початку знімати наші відео. Ой, ну... Але є що згадати. Так. Так. Та ще було, я думаю, дуже багато прикольних ситуацій під час зйомок, але ми вже все не згадаємо. Вже так багато всього було, вже скільки відео змонтовано, було скільки не виставлено. Ну, ще з такого прикольного, пам'ятаю, як ми знімали це відео з викладачами, і там одного з викладачів я попросила взяти піжамні штани, щоб він був так, він був зверху в піджаку, а знизу в піжамних штанах, і він 10 разів йому доводилось вставати і йти, щоб ми зняли той самий кадр, і це там було дуже... Дуже смішно і дуже довго. Так. І нам іноді дуже соромно, але ми просто стараємось робити все якісно. Так. Я ще якось такий, що там зняли і зняли, все чудово, мені так уже якось і неловко, а Дана буде до останнього, там от ви тут трошки не ту інтонацію зробили, давай тепер знімемо. Тому так. Ой, Дано, ну ми так дуже... У нас був вайб, да? Ти зараз так кажеш. У нас вайбова атмосфера. Вайбова атмосфера, вайбовий подкаст. Мені сподобалось дуже. Так, я дуже радий, що ти до нас завітала, що ми з тобою поговорили. І от такий прикольний, знаєш, подкаст з каразінцями, що ми не просто беремо, там, наприклад, студентів чи викладачів, а от я дуже хочу, щоб у нас з'являлися от такі саме люди, які пов'язані з університетом. От. Так, підписуйтесь на наш TikTok. Так, щоб дивитись на Він є в описі. У нас завжди всі посилання на соціальні мережі, вони внизу в описі є, тому так, заходьте, дивіться, там можна перейти, підписатися, і все буде чудово. І ви будете дивитися на нас в інших частіше, ролях. Частіше, так. Дану на Ютубі ви взагалі, напевно, чи не вперше побачили в горизонтальному відео, бо... Якби в вертикальних шортах Дана з'являється. От, але так, сьогодні ми поспілкувалися з людиною, ось вона сидить, з тою самою людиною, яка от все робить для Тіктоку. І якщо ви задумувались, хто ж це все робить, як це все робиться, то ось, це Дана. І я ще раз тобі дуже дякую, що ти до нас завітала. Так, і я тобі дуже дякую, це було дуже класно і вайбово. Так, що підемо працювати, знімати Тіктоки. Так. Все, всім пока-пока.